А ще поговоримо далі про дійсно ось такі сумнівні різні історії. За поребриком українська газова інфраструктура, до речі, готова працювати без транзиту російського газу. Тому що про це повідомляє Міністерство енергетики. У відомстві зазначає, що газотранспортна система готова до роботи в осінньо-зимовий період, навіть в умовах війни. Крім того, підземні сховища можна використовувати як для зберігання європейського блакитного палива. Таку технічну оцінку надала міжнародна експертна група, яка змоделювала роботу ГТС за різними сценаріями, якщо ворог атакує цю інфраструктуру. Тому незалежно від того, що в них там відбувається, ми все одно якби справу з ними мати не будемо.